Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Кінець серпня, і що відбувається? Правильно, влада почала волати, що нема грошей на виплату зарплатні військовослужбовців. Хтось здивований? Кожен рік одне те ж саме. В минулому році вони ще й маячню несли про те, що думали, що до вересня війна закінчиться. Це, до речі, показує і компетентність тих людей, які призначає Зеленський, і взагалі яка дичина в голові тих, хто сьогодні керує країною. Але зараз вже сказав один з лідерів "Слуг народу". Країна збанкрутує, якщо парламент до кінця жовтня не ухвалить 27 законів, а вже зараз нема чим платити зарплату військовим. Нардеп від "Слуг народу" Микита Потураєв. Це так мімімішно, що потребує особливої уваги. А хто ж, цікаво, довів країну до цього? Не Зеленський випадково зі "Слугами", не сам пан Потураєв має відношення до цього, бо він не виходив зі "Слуг народу", він досі при всіх своїх заявах не склав повноваження народного депутата і не висловив недовіру як Зеленському, так і своїй фракції, а також уряду. Чи не Зеленський зі "Слугами народу" довели країну до цієї черти? Вони. А хто зараз був на канікулах замість того, щоб приймати потрібні країні закони? Хіба не "Слуги"? Слуги. А хто ж гроші витратив на різні кешбеки, єбачки, Вовини тисячі та єдиний телемарафон? Хіба не робилось це по команді Зеленського? Робилося. То чому ж пан Потураєв мовчить про те, хто ж це зробив? А то виглядає як в російському сіткомі. А хто ж це зробив? Ай-яй-яй-яй-яй-яй! І всі знають хто, але чомусь мовчать. А хто досі не викликав Зеленського до Верховної Ради, щоб він відповів на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Хто ті невідомі особи з Офісу Президента, які дали командою мудрі? Хто ці люди? Потураєв це вимагав? Ні. "Слуги народу" це вимагають? Ні. А може "Слуги", які цинічно обурені такою ж самою цинічною корупцією влади і оточенням Зеленського під час кривавої війни за незалежність України, викликали Зеленського, щоб поставити йому ці питання руба? Ні. Вся прислуга мовчить, заткнувши язика собі, а ні, не собі, в дупу Зеленському. Бо там Володимиру Олександровичу подобається, коли хтось ворушується. Або Подоляк, або Лещенко, або "Слуги". Йому байдуже хто. Головне, щоб хтось там шарудів. І прислуга мовчить. Ну, дійсно, важко розмовляти, коли язик прислуги в дупі влади. А що ж так? Все влаштовує? Чи всі в цій шоблі і в темі, і в долі, і мовчать, поки при владі? Як це, до речі, робив Федоров. Як тільки його зняли, він миттєво став розповідати, що він бієць, просто боєць за справедливість. Бійцюць, я б сказав, борцюн з корупцією, яку, до речі, не можу назвати, жодного прізвища не називає, жодної кампанії не називає, жоден факт не називає, то може пан Федоров теж почне про щось говорити, а то мовчить, як Потураєв. Може пан Федоров почне говорити про корупцію в Держспецзв'язку з питання закупівлею дронів Аутел. Ну, це якраз коли Держспецзв'язок був під контролем Федорова. Чи це не цікаво, і про це теж не дуже хочеться говорити. Так що відбувається? Бо нагадує старий анекдот, коли, пам'ятаєте, дитина народилася і мовчала. Мовчала до 7 років, і всі в родині, до речі, як і 7 років, які служив Федоров Зеленського, і всі в родині звикли, дитини немає. І тут один раз їсть він борщ і каже, борщ не солоний. А йому кажуть, чому ж ти мовчав? Ми всі радіємо, що ти розмовляєш. Він говорить, а чому було казати? Все було добре до цього, все було окей. Так і Федорову було все окей, як тільки відсторонили від годівнички і забрали в нього можливість годуватися разом з іншими, то почав волати, щоб повернули до годівнички. Ну, взагалі, цікава ситуація. Взагалі, зверніть увагу, кожен серпень у влади закінчуються гроші на виплати військовим. Кожен рік. На зарплати собі та своїм помічникам гроші в них не закінчуються. На єдиний телемарафон не закінчується. Навіть на двушечку на Москву та на династію гроші є, а уж на застави, там Єрмаку, там цьому Галущенка, всім іншим теж знаходять. Правда, через корупційні схеми, але знаходять.
а на зарплати військовим грошей немає. Вони там уху їли чи що? Ну, тому що мене відверто це вже випішує. Ця тупорила відмазка. Гроші закінчились. А хто довів країну до цього? Хто? Відповідальність за все, що зараз відбувається на владі. За все. А влада у нас зараз моно. Моновлада. Моно більшість і моно Зеленський. Зеленський і слуги несуть відповідальність за все. Тому за весь цей треш, за проблеми, які не вирішуються, за їх наслідки, за відсутність грошей в бюджеті, за неголосування за потрібні закони, за те, що Верховна Рада поперлася на канікули, бо квитки ж на канікули вже куплені, і яхти та будинки не будуть чекати. Саме тому не проголосовано. А зараз Потураєв каже, якщо не проголосуємо, держава збанкрутує. А може держава збанкрутує тому, що крадуть гроші, як не в собі? Може тому, що з Енергоатома Міндічі компанія стирили 100 мільйонів доларів? І це тільки в одному кейсі. Може про все інше поговоримо? Коли, наприклад, з'ясовується, що Чернишов причетний кум Зеленського до ще одного кейсу, де держава могла втратити 1 мільярд гривень. Ну, тому що так допомагали класно державі. А в іншому кейсі, який зараз з Мудрій, Столаром і Мікітасьом, там 500 мільярда нерухомості хотіли покласти собі в кишені, державної нерухомості. Ну, правильно, поки одні б'ються за Україну, інші б'ються за те, щоб наповнити свої бюджети і кишені, свої, власні. І все це на совісті Зеленського та його прислуги, які так докерувалися. Бо це наслідки їх діяльності. Хоча про наявність якої совісті в них можна казати. Як там було у Мартіна в «Грі престолів» або в книжці пісня вогню та льоду. Те, що померло, померти не може. На жаль, ця совість померла давно. І дійсно, відродитися вона не зможе. Де й померти теж. Коли всю цю шоблу попереджали, і я в тому числі, про наслідки і про неприпустимість популізму і толерантного ставлення до корупції в наших умовах, неприпустимо це робити, коли Україна б'ється за виживання, ресурс обмежений, то вони реготали та ігнорували попередження. А тепер вони констатують факт і бояться викликати Зеленського до Верховної Ради. Що, розгубилися? До речі, коли попереджали, що всі ці кешбеки, Вовини тисячі, єбачки та інший популізм для того, щоб Вова не втрачав рейтинг і голоси, призведе до катастрофічних наслідків. Коли казали, що не можна тримати цей єдиний телемарафон, але на його ж хтось доїть і на ньому теж хтось заробляє. Так от, коли все це казали, влада ж це ігнорувала. А що ж так? А що ж, коли зараз просто констатують факти? До речі, ситуація взагалі ніяк не змінилась з того часу, як слуги вирішили не закони приймати, а піти на канікули. Все було відомо вже тоді. Але квитки, ще раз кажу, на відпочинок вже були куплені, тому на країну забили і поїхали відпочивати. А тепер скиглять. Саме тому ми і бачимо, як відсутність совісті та компетентності у Зеленського та всі його команди при наявності невігластва і тотальної корупції і дають такий результат. Коли ця камарилья довела країну до катастрофічного стану і просто констатують тепер вони факт, що ми можемо збанкрутувати. Так ви ж це зробили разом. І що тепер? Цей треш просто визнання? Хочу сказати, так, децарювалося. Але Україна не царство, Зеленський не цар, хоча слуги це дійсно прислуга Зеленського. І тут варто сказати, не можете керувати, кличте дорослих, розумних, з совістю і досвідом. Бо ви, схоже, за 7 років навчилися тільки одне – виконувати забаганки Зеленського і займатися корупцією, за що отримуєте регулярно підозри в корупцію. Слуги такі слуги, не народу слуги, слуги Зеленського. І історія ще розкаже багато чого цікавого про них. Але для цього Україна повинна вистояти. І якщо ж так працювати, не факт, що вистоїть. Може, це і є реальне бажання тих, хто доводить Україну до катастрофічного краю.
Подумайте про це і зробіть самостійно висновки. Дякую вам, що дивились, поставили вподобайки, поширили відео, підписалися і прокоментували. До речі, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір і що ви думаєте з цього приводу. А ще не забувайте головне підтримувати ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, бо ЗСУ це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб в Україні було гідне майбутнє. Дякую вам, Па-па.